До Чернігівського інформаційно-туристичного центру п'ятеро водіїв таксі прийшли вчити англійську. Фірма, у якій вони працюють, поки єдина у місті, уклала із центром меморандум про співпрацю, каже заступниця начальника управління культури міської ради Катерина Литвин. За її словами, потреба у вивченні англійської є. Ми так сміялися з хлопцями, якщо з вами їдуть англійці, вони казали, ну як, ми намагаємося мовчати, тому що якщо що, то yes, no і hello. Провести заняття запропонувала директорка приватної мовної школи Наталія Черевко. Розповідає, для водіїв розробила спеціальну авторську програму. Звісно, що ми не будемо вивчати повністю структури мови, граматику і так далі, і так далі. Все буде вивчатися на рівні фрази, основні слова. Наша мета, щоб люди могли зрозуміти один одного у швидкий термін. Також було розроблено невеличкий словничок, який водій може мати з собою, або, наприклад, вбити собі в мобільний телефон, для того, щоб зразу під рукою мати і не розгубитися, щось спитати, на щось відповісти. Основна фраза – це привітання. Welcome to Чернігів. Вітаємо у Чернігові. Enjoy your stay. Гарного перебування. Ну і робочі фрази. Where to? Або what's your final destination? Where can I get you to? Куди вас доставити? Куди ви прямуєте? Куди їдете? І так далі. Англійська мова сьогодні якби одна з мов по всій планеті, одна з основних мов, і тому її потрібно знати, вивчати, удосконалювати і якби для спілкування і в нашому місті з туристами, і для подальшого життя. Це мова міжнародного спілкування, її знають майже усі. Ну, хто з іноземцем приїздить, то майже всі розмовляють англійською мовою. Екскурсійна послуга безкоштовна, бонус до замовлення. Оцінити її просимо екскурсовода із 30-річним досвідом Аллу Гаркушу. Водій таксі Анатолій Романько на власний розсуд обирає два місця для відвідин. Спершу пропонує показати в'їзд у місто. Наше місто дуже стародавнє. І такого в'їзду в місто, як у до нашого Чернігова славетного, немає в одному місті України. Буде вал, і, я вже повторю, з нашими знаменитими пушками. Це дитинець його називали. На цьому місці розташовувався стародавній Чернігів. Далі Анатолій пропонує поїхати на пляж Золотий берег. Коли приїжджають туристи, то вони дуже захоплюються тим, який у нас у городі пляж для відпочинку. За кермом Анатолій близько 30 років. Каже, ініціатива розповідати пасажирам про місто йому до вподоби. Від дороги така розмова не відволікає. Цікаво людям розповісти за наше місто. Приємно, що люди приїжджають у наше місто. І чи людей буде більше приїжджати, вони будуть приїжджати і розповідати своїм друзям. Друзі, в свою чергу, будуть приїжджати до нашого міста. Дякую вам. На все добре. Алла Гаркуша ділиться враженнями. Є деякі нюанси, які б я хотіла б уточнити. Якщо виходити, що людина пересічна, вона просто не обтяжена зайвими знаннями з історії нашого міста, то це доволі непогано. Пляж – це один із останніх за часом здобутків Чернігова. Люди, які приїжджають до Чернігова, вони часто приїжджають з тих країв, з тих місць, де річки немає. І для них це розкіш – річка в місті. Взагалі ідея доволі непогана. Діна Вонг, Євгеній Добня, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.